там, я бачу там пару людей з Соцерва, пару там з Елекса, з Суджорна, Суджорна не бачу. А решта от просто вибігли. Малкос. Хто ще є з Малкоса? О, пару людей, добре. А хто ще не працює в IT-фірмі? Ясно. А ви прийшли сюди почути про що? Про все. Про те, що ви дитинство. А скажіть, будь ласка, а вас всіх свята привела, чи ви самі тему вибрали? Ні, ну бо в нас чотири теми, мені просто цікаво, чому ви прийшли саме сюди. Це одна з найцікавіших. А, бо про IP6 не цікаво? Ясно. Це мало говорить, це інше, про це вже сказано. Мало говориться про те, чому люди не тестують? Так. Я, до речі, що вирішив підняти цю тему, тому що в нас ще є інші конференції, наприклад, IT-Boost, яка проводиться в Суджорні часу. І там ми говорили теж про якісь проблеми. Я взагалі люблю говорити про проблеми, тому що коли людина приходить і розказує success story, от ми там взяли нову технологію, відбули нам щастя. Ну це, звісно, класно, там, але якби я вірю, що вона стала 100 раз на граблі, і вона мені не розказала про них. Значить, навряд чи в мене вийде зробити те саме, що в неї. Тому я люблю ділитися досвідом, власне, таким, чому щось не працює. Щоб інші не ставали ці себе грами, щоб не було таких проблем. А скільки в нас часу? Ще одна хвилинка і почнемо. До речі, я так розумію, що десь половина аудиторії — це студенти, так? Ну, чи там коледж. А що ви вчите? Ну, в IT-напрямку я маю на увазі. Ні, ну ніхто не розуміє. А, все гуманітарія? Ні, ну ладно. Ви вчите програмування? Дівчата там, що всі сміються. Ви програмування ще так? Перший курс 5 пар. Перший курс. На тиждень? На семестр. Ясно. А що вчили там, я не знаю, Pascal, Basic, там, Word? Word вчили, добре. А програмувати? Ладно, тут не буде нічого такого технічного, буде більше роздумів, я би сказав. Я не знаю, наскільки це буде корисно тим, хто взагалі не програмував, але подивимося. Отож, чому програмісти не тестують? Бачите, крутий дядько, який сидить, каже, я не тестую свій код, але якщо його вже тестую, то тестую прямо на продакшн. Хто не знає, може продакшн — це там, де все вже виконується, та не ваша робоча станція, а вже там десь користувачі користуються. Добре. Для кого це? В основному це має бути для програмістів і для лідів команд, як на мене. Їм буде саме цікаво це дізнатися. Хто ж я? Я, мене звати Юра. Я працюю вже понад 8 років в IT. Понад 3 роки вже лідую різні команди і за той час успів побувати на 10 проєктах. Різної величини, від 3 місяців до 1,5-2 роки. Деякі ще досі тривають, я просто, як то кажуть, в мене є якась пружинка середня, що я не можу зійти на проєкті більше 2 років, я перевожуся. Хто хоче, пишіть моє резюме. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про проблеми з тестуванням. І не тільки. Я би сказав, що це буде більше роздуми. Мої роздуми на тему, чому ми тестуємо. А я вам розкажу, хто мене, власне, і що мене надихнуло на цю презентацію. Ми трошечки спробуємо разом подумати, чому деколи в нас погані ситуації з тестами, і в кінці, може, навіть попробуємо дещо. Отож, перед тим, як ми почнемо, я би хотів спитати, щоб ви розказали, які у вас були проблеми з тестами. Тих, хто програмує, я догадуюся. Ну, були якісь проблеми з тестами? У мене були. Хоч ще були? Тести не більше. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. У всіх інші все добре, я не знаю, чому пішли на цю тему. Які у вас були? Тест
тестів нема проблем. Тести не пишуться. Дальше. Які ще були проблеми? Я ж кажу, немає тестів, немає проблем. Нема проблем, так. Вчіть хлопці з вами, так. Ми трошки казали. Коли ще що було? Всі крутові випадки обходяться. А не тестують всякі такі крайні випадки. Добре. Що ще? Без автоматизованих тестів. Нема автоматизованих. А які вони? Всі вручну тестують? Все вручну приклікують, так? Чи працює? Добре. То виконується. Добре. Тести грубо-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 
що вони роблять end-to-end-тестування, і якщо щось падає, то непонятно, де ж в цій пості воно щось неправильно спрацювало. Є довга та точка. У вас нема юніт-тестів. Так, у вас тестується або все, і тоді воно впало, але не зрозуміло чому. Так. Ми хоч ми зрозуміли, що ми щось поламали, але ми не зрозуміли, де поламали, так? Добре. Ще щось? Не хочеться тестувати. Не хочеться тестувати. А вдруг буде правильно. А що наказують, що буде? Просто такий психологічний момент. Психологічний момент. Ясно. Добре. Ну давайте. Я вам розкажу, про що ж ми будемо говорити і хто мене на це надихнув. Власне, яка моя ціль цієї презентації? Я хочу, щоб після цієї презентації ви щось поміняли в себе на проєкті з тестами. Щоб, можливо, я потім прийду на ваш проєкт. Я не хочу рішати ті проблеми. Я не хочу знову через це проходити вже не раз. Наскільки неважливо, я не буду говорити. Плюс, я хочу, щоб сьогодні ви вивчили і попробували на своєму проєкті одну техніку, яка для виявлення проблем. Як знайти проблему, як потім її рішати. Такі дві цілі. Хто ж мене надихнув на це? Загалом, я підписаний на кучу ресурсів розсилу, дивлюся кучу там хабар, читаю і тому подібне. Я думаю, це більшість людей робить. Але мені зметалось четверо людей. Четверте просто... Він не за що помістився, він насправді з нього почалося ця презентація, але я не знайшов його презентацію. Вона мені засіла в мозок, але десь рік назад вона досі в мене висить, але я потім не зміг знайти ту презентацію, де я дивився. Тому я не зміг його додати. Почнемо з Саймона. Дуже класний дядько, він на TED розказав, хтось дивиться TED? TED.com. Можете собі набрати, дуже класні, вдохновляючі виступи від різних людей, яких варто послухати. Там Білл Гейтс виступав і різні, не тільки політики, а круті чуваки. А цей розказував про те, чому в одних виходить, а в других не виходить. Власне, чому там... хто в нас цей? Apple, да? Він до випуску iPhone був дешевший, ніж Google, він був дешевший, ніж Microsoft. Після того, як він випустив iPhone, і ще пару продуктів, зараз він дорожчий, ніж Microsoft і Google разом взяли. А також на інших прикладах він пояснив, каже, чому двом братам, які власне, не мали багато грошей, їм вдалося створити перший літак, який літає. А інший дядько, який мав підтримку військових, він мав майже необмежений ресурс, куча науковців, це не вдалося. Те, що не вдалося, він кинув, він перестав створити. І, власне, він пояснює, не що вони робили, а він пояснює, який в них був підхід. Це не важливо, де ви будете це приміняти, але це важливо. Але воно вам допоможе в будь-якому випадку. До речі, є лінки, ці презентації будуть розшарені на сайті, ви зможете потім подивитися. Другий — це Джон Сонмес. Мені теж він дуже сподобався, це насправді QA, який вміє програмувати і вміє дуже добре думати. Він просто в якийсь момент мені дуже наклалося проблеми разом з тим, про що він говорить. Він обговорював, чому так тяжко тестувати. Він дуже багато про це роздумував, не тільки там використати технологію, там CDD, BDD, там якийсь фреймворк, але не допомагає часто. Він розказував, чому. І Максим Дорофєєв, один з менеджерів, який мені найбільше подобається, він теж дуже вміє думати. І я дуже часто пробую повторити те саме, що він робить. Він керівник лабораторії Касперського, я думаю, всі знають там, антивірус Касперського, так? І він керівник IT-відділу. Він придумав, до речі, багато веселих штук, такі як людини-сніжинки. Знаєте, хто такі людини-сніжинки? Це коли руки ростуть з того місця, де ноги, і якщо умовно намалювати, виходить така сніжинка.
і багато іншого. Поставили чого. Добре. Отож, що ж вони придумали? Перший не те, що придумали, а чим вони ділилися, чим я хочу з вами поділитися. Я, до речі, буду робити паузи інколи. Ви можете не зупиняти, задавати питання в будь-який момент. Можете доповнювати своїм досвідом, тому що в мене однобокий досвід, бо я в одній компанії працював весь час. Отож, про що розказував перший чоловік, якого ви бачили на фотці? Він розказував, чому одні досягли успіху, а інші ні. Чому не успіху, а чому в одних виходить, а в других ні. А, наприклад, Apple. Всі знають, що у них є MP3 плеєри. Всі там купляли, користувалися, всім класно. Ніхто не хотів їх випускати, ну якби фокус-група сказала, що ми таким користуватись не будемо, на що нам треба, в нас є звичайні CD-диски, там такі плеєри. Вони випустили. Крім того, не тільки вони випустили, D-Link, знаєте, таку компанію, теж випустила MP3 плеєр. Хтось чув про MP3 плеєр від D-Link? Ні, я не чув. Власне, він пояснив, чому, каже, тому що в них різний підхід. Ви маєте думати, погано видно, всередині, чому або нащо, далі вже як і саме останнє що. Тобто, навіщо ми це щось робимо? Наприклад, навіщо ми пишемо тести? Навіщо, до речі, ми пишемо тести? Для того, щоб потім через пару місяців, років, коли треба щось поміняти, не боїшся, як же воно працює? А якщо це все ж поламається, краще не вичіпати, краще кости ще не збавити. Добре, ми хочемо перевірити, чи нічого не поламалося, так? При тому, що ми міняємо код, і при тому, що ми поміняли номер, щоб там десь щось іншого не поламалося. Або коли ми хочемо перефакторити, зробити простіше, ми зрозуміли, що тут і був не зовсім підходив, у нас нові вимоги з'явилися, і треба багато чого міняти, і дякую. Тобто одна з причин, ми хочемо перевірити, чи ми нічого не поламали. Чи хтось інший нічого не поламав. Ми ж там все ідеально пишемо. А ще які причини? Ну, автоматизовані тести. Так. Автоматизовані. Тести нам захищає. Від чого? Від багато чого. Від іншого. Це така собі документація, що дуже комфортно. Я вище є низько динамі, я є вище динамі. І мене захищається від нас самих, від тих, хто нам допомагає. Від, в принципі, не так само, скажімо, з тестами ми більше впевнені в тому, що ми ще впевнені. Так, тобто вони дозволяють перевірити, що функціональність працює коректно. Тобто, що вона робить те, що ми очікуємо. Це друга річ. І ще одне, що ну, це більше якраз з тому, особливо, коли проявляється, коли тест пишеться на початку. Хоча проявляється, коли тест пишеться зразу ж після, тільки в меншій мірі, вони дозволяють спростити архітектуру таку і зробити більш розбувати незалежні модулі, полегшувати потім маленькі кусочки, які потім легше складати, як цеглинки. Так, це вже інтеграція контролю якості прямо в процес розробки. Міняємо підхід так, що у нас код стає зразу якісніше. Ну, тому що ми починаємо з тестів, наприклад, да? Як нас каже DDD, Test Driven Development, для прикладу. Да? Тобто, першим ми говорили, чому ми пишемо тести. Як ми пишемо, це вже, ну, чи як ми будемо їх використовувати, писати, це вже, наприклад, там ми скажемо, ми використовуємо DDD, чи G-Unit пишемо, чи Unit тести, Regression тести. І потім, що ми пишемо. Власне, там, для тої функціональності, типу, я перевіряю конкретно це чи ще щось інше. Це, власне, я хотів показати. Тобто, перше, навіщо ми пишемо тести, це тому, що ми перевіряємо, що наша функціональність працює так, як ми хочемо. Що вона робить те, що ми від неї очікуємо. А у нас були приклади, коли хлопець написав функціонал, який чистив директорію, запустив програмку, ну, вона йому стерла весь диск, тому що він не задав фолдер. Було дуже весело. Тому варто написати інколи тести, да? Перед тим, як щось запускати. Далі ми перевіряємо, що нічого не поломано. Насправді, бо не знаю, хто з вас стикався, ні, але вже з часом ну, воно росте. Деякі проекти тривають вже по 12 років. Ти щось тут. І не інколи такі проекти стоїть, що ти тут щось додаєш, що нічого місце відпадає. Тому дуже важливо перевірити, що нічого не поломане. І ще один пункт, я би не сказав
не би сказав навіщо, але я дуже важливо примінити його до попередніх двох пунктів. Оця перевірка має приходити за декілька секунд. Інакше ми просто не будемо тим користуватися. Воно не є, воно є чому, але воно є дуже важливим пунктом, якби обмеженням, яке ми маємо поставити до тих тестів. Так, теж згадували. Ми можемо перевіряти вручну, ми можемо писати якісь моки, стаби, G-Unity, використовувати TDD, BDD для підняття якості. І, власне, коли я почав про це думати, то якби треба було базові речі. Тобто сказати, що робіть оці там пару пунктів, буде вам щастя. Тобто ми прийшли від того, навіщо ми пишемо, і до того конкретно, що ж ми маємо зробити. Трошки ззаді видно? Видно? Англійську знаєш? Я прочитаю. Тобто я собі на своєму проєкті зрозумів, що нам треба робити всього-навсього 4 штуки, щоб нас виконувалися. І буде тоді, можливо, щастя буде. Тобто перше, ми маємо писати тести для нової функціональності і для тої, яку ми міняємо. Тому що у мене проєкт вже 12 років триває. Є куча коду, які не покриті, які тести падають і так далі. Тому варто зробити це. Далі ми маємо підтримувати тести. Це моє дуже болюче питання, тому що в нас там є декілька тисяч тестів, і 900 з них падає. І коли ми сказали, що добре, ми відповідаємо за той модуль, і як ми будемо контролювати якість, якщо у нас там половина, іменно в цьому модулі, половина тестів падала. Тобто уявіть собі, що у вас там є 600 тестів, і половина з них падає. Ви зможете контролювати якість? Я думаю, навряд чи, тому що ви запустите знов ті тести, і вас покаже, що добре, далі половина. Але можливо, просто один почав приходити, інший почав падати. Або половина далі падає, ви просто половину функціоналу не контролюєте. Третій пункт – обов'язково виконувати ці тести на своїй локальній машині. Тобто я запрограмував, я не хочу віддавати це QA. Я в контексті, я розумію, що я роблю, я хочу зразу прогнати тести і зрозуміти, що я нічого не поламав. Тому був важливий той пункт, що мені треба тільки, щоб це виконувалося за пару секунд. Якщо воно виконується 2 години, я не буду це виконувати ніколи на своїй машині. Навіть якщо воно виконується 10 хвилин, я думаю, більшість людей не буде це використовувати. Тому що ти щось поміняв, пару рядочків, запустити 10 хвилин, можливо, вони це використають перед комітом, і то навряд чи. І, так як я параноїк, я не довіряю іншим, я то, можливо, буду ці тести ранити, але я не впевнений, чи інші будуть ранити. Тому нам треба якийсь сервер, на якому буде періодично запускатись, і я зможу подивитися загальну картину. Подивитися, що там багаті два тести почали падати, і сказати там, чувак, ти поміняв щось, тепер подивись до тих тестів, які після твоїх змін падають. Як на мене, ці 4 штуки мають контролювати, більшість проблем відпадає, якщо ми це будемо робити. Там з моєю зводні. Ідея класна. Добре. Це видно? Як? Мені треба двох людей, щоб помогли. Я догадуюся, що не буде видно. Тому я таку штуку роздрукував. Кстати, багато чому навчився. Навчився друкувати такі постери. Мені це обійшлося, якби на дошку. Може, на дошку? На дошку. На дошку буде краще видно? Так. Давай, будь-яка, на дошку. Мені це обійшлося в 2 копійок. А надрукувати постер А0 на центрі міста коштує 160 гривень. Так що, можна сказати, що я чомусь навчився. Хто склеїв? Я склеїв, так. Це я потратив годину свого часу. То як було цікаво? Так, але просто досить було. Тепер можна зараз. Любові складності. Так, насправді дуже просто. Ви берете, звичайно, сторіночку А4 таку формуєте, відкриваєте її як PDF-файл, зберігаєте як PDF-файл, відкриваєте, а потім цей PDF-рідер вам дозволяє зберегти, роздрукувати його, наскільки хочете, листочки. Він вам масштабує, і у вас таке виходить штука. Добре? Власне, після тих всіх роздумів я почав думати, добре, що конкретно на моєму проєкті. Ви, до речі, можете доповнити, розказувати, які проблеми на вашому проєкті. А в кінці, до речі, ми можемо спробувати такий самий аналіз зробити на вашому прикладі. Не обов'язково на тестах, на будь-які проблеми.
Ця штука називається root cause analysis. Тобто ми стараємося зрозуміти, яка ж основа нашої проблеми. Її, ну, техніка дуже проста. Ну, якби багато людей знає, але ніхто не використовує. Просто я теж не використовував недавно. А у вас є проблема, ви її записуєте саме. Девелопери не тестують свої зміни на локальному середовищі. І ви питаєте, чому? Записуєте відповідь. Там, ну, тому що у них, наприклад, не реалізуються тести з ідеєшки. Вони мають, ну, з екліпси там, чи з ідеї. Вони мусять там окремо відкрити консоль, щось там набрати, щоб воно перевірило. Ну окей, а чому вони не реалізуються тести? І так ви здаєте, чому 5 разів. І, можливо, ви докупаєтесь до основної причини. А це, до речі, на це надихнув якраз Макс Дорофєєв, він про це розказував. І він ще трошечки змінив цей підхід. Він дозволив не тільки таке дерево вниз-вниз-вниз, він дозволив зациклення. Тобто в мене, наприклад, є, що ми не підтримуємо тести. Чому ми не підтримуємо? Тому що, ні, інакше. У нас багато тестів падає. Ну так, декілька тисяч, у нас 900 тестів падає. Чому? Тому що їх ніхто не підтримує. Ну або так підтримують час від часу, коли нема що робити. Чому їх ніхто не підтримує? Да тому що ми не використовуємо тести, щоб перевірити наші зміни локально. Окей. А далі виходить зациклення. А чому багато тестів падає? Ні, чому ми не використовуємо наші зміни, ну, ми не використовуємо тести для того, щоб перевірити зміни локально? Тому що багато тестів і так падає, вони нам нічого не покажуть. Да? І в нас вже пішло зациклення. Система, яка сама себе підпитує. Ми нічого не міняємо, тому що і так горімо, а нас горімо, тому що ми нічого не міняємо. От. І в мене вийшло таке от дерево. Тобто в нас багато тестів падає по якій причині. Ми використовуємо там XML датасети. От мені це, в нас було реально половина причини за цього. Я вам поясню, що це таке. Ви коли пишете тести, ви пишете, окей, новий об'єкт, такі-то значення запиши туди, запхай якусь функцію виконай, подивися, чи на виході у тебе правильне значення вийшло, так? Все окей, але наші люди подумали, ну окей, я не хочу писати той Java код, я не хочу писати ті всі фільди, давайте ми винесемо, це ж все-таки ну, конфігурація, ми винесемо це в XML файл. І ідея ніби хороша з одної сторони, якщо б ви дійсно вам на вхід приходив XML файл, чи JSON, чи ще щось. Але якщо ви насправді працюєте з об'єктами, то ну, об'єкт перетворити в XML і з XML об'єкт, ну ніби просто. З іншого боку, ви починаєте вигадувати власний велосипед. Що вийшло? У нас є якийсь об'єкт, наприклад, у нас був Education, освіта, де ми записували, коли почалось, коли закінчилось, назва інституту і тому подібне. А у нас є якісь назви полів, і ми їх прямо так в XML прописали. В якийсь хороший момент люди взяли і перейменували ці поля. Чому? Тому що вони щатку називали ці поля так, як прямо в базі даних називаються поля, тобто там year, підкреслення, там graduated, да? І їм потім не сподобалося, давайте використовувати Java стиль, Java Convention, типу, там Capital, з маленької букви починається, наступне слово з великої букви починається. І все пішло на смарт. Тобто в XML у вас все лишилося, старі назви. І для нас це була велика проблема. Тому що ніхто не рішив не підтримувати, нащо їм заморачуватись, сотні тестів, да, перекрубашувати. Вони так то і лишили. Так. Ви зробили ту саму першу XML? Саму першу XML-ку? Це насправді вони... Ну, вручну, ви... чи ви якісь її зберігували, чи ні? Вручну. Ага. Тобто, хто вбивав? Можливо. Тобто, це був власний велосипед, придуманий на тій компанії, де вони написали, окей, мені на вхід приходить таке, значить перетворив такий об'єкт. І це дуже, ну якби, з одної сторони це добре, багато компаній це використовує. Але це добре тільки коли вони дуже добре це документують, підтримують. Бо якщо в якийсь момент це затакідується, ми це розрібали 2-1 місяця і ще не розрібли. Ну ми вирішили, типу, просто це наш модуль, для нього ми порішали проблему. Все решта колись. 2-1 місяця. Хоча воно якби не кожен хоче сидіти 2 місяці і перейменовувати змінні чи ще якось. Причому це була не єдина проблема з цими XML-ками. Вони описали, є таке поняття як тест-сюти, набір тестів. Ми кажемо, що от, попробуй це, потім то, потім то. Наприклад, може бути тестувати послідовність якихось дій. Ми там взяли, зарезервували готель. Потім ми перевірили, ти дійсно знаєш, що я зарезервував готель? Скажи мені, що там, що в мене зарезервовано. Я перевірив, ага, та той готель, той самий номер.
Далі я кажу, я відміняю, потім перевіряю. Я відмінив, дійсно нема, вже нема. Потім кажу, ні, я все-таки погоджуюся, потім я оплачую, потім дивлю, що в мене зняли гроші з рахунку. Оце може бути тест-в'ю, набір тестів, які власне пов'язані між собою. Що було галімо, це то, що дуже важливо тестувати все в одному тесті, то, що ви хочете перевіряти. Тут же був інший підхід. Вони використовували тести, щоб настроїти середовище, тобто вони казали, ну щось підготуй там, забий якісь дані туди, потім там щось поміняй, а потім ще окремим тестом просто звіряли, типу, чи от я маю то, що я хотів. Що вийшло? У мене є приблизно там 5 тестів, які тільки підготовлюють, насправді тести, вони якісь дані забивають, ще 10 тестів, які щось там ковбасять, і в кінці 5 тестів, які перевіряють, чи в нас дані співпали. Якщо десь сталася помилка, ну ви розумієте, що в мене паде. У мене паде саме внизу. Вона каже, типу, ні, воно не те, що я очікую. Мало бути, що я зрозумів 5 кімнат, у мене 3 кімнати. Окей, а чому? І я не знаю чому, тому що в мене 20 тестів. Я мушу всі 20, ну там, попередні 15 переглянути, щоб зрозуміти, де помилка. Тому що я не знаю, де в мене сталася помилка. Чи він не зміг зрезервувати, чи він от, там робив якісь махінації і не зміг зробити. Він це не перевірив. Перевірив лише на кінці. І це бувало просто там дні, щоб знайти оцю проблему. Тобто ми дивишся, ага, напевно тут і починаєш дебагати до всього. Ну, тому я виписував. Перевірте за пару секунд. Добре, вернемося до наших баранів. Тобто, що в мене ще було? Давайте почнемо спочатку, так? Багато тестів падає. Чому вони падають? Тому що ніхто їх не підтримує. Чому їх ніхто не підтримує? Тому що програмісти не використовують зміни локальні. Тобто ці чорненькі — це те, що було 4 принципи, а 3 з них в мене дуже явно нарушалися. Чому їх ніхто не підтримує? Ну, тому що багато тестів падає, їх ще ніхто не підтримує, тому що ми не можемо виконувати тести з нашої ідешки. Тобто переключення контексту. Якщо я тут програмую, я хочу зразу перевірити. Якщо я це не можу, я, напевно, це не буду робити. Це треба переключати контекст, я мушу десь іти, щось запускати. Це не для мене. Так само, що ще була проблема? У нас не було юніт-тестів, у нас були регрешн-тести. Яка різниця між юніт-тестами і регрешн-тестами? Це якраз те, що ти сказав, що у вас один тест перевіряв до фіна всього, я ж працюю. Трошки інакше. Юніт-тестами перевіряє, наприклад, один метод. А регрешн, ну, причому, ну, якби він не залежний, як правило, від інших. Він не залежний від середовища, ну, від стану чи ще чогось такого. А регрешн тест він перевіряє, він може перевіряти один тест, але він перевіряє якби всередині запущеного середовища. Тобто у нас має бути, наприклад, база даних піднята, якісь там сервіси, які використовуються, мають бути підняти. Я не я собі так уявляю. І виходилося, що так, як у нас немає ні тестів, з юніт тестом дуже просто. Ти дуже легко знаходиш, от в мене цей функціональність, значить оцей тест його тестує. З регрешн тестами було набагато складніше. У нас ніби тестується щось, але де воно тестується, ми не знаємо. Тобто навіть я поміняв щось, я поміняв там оцей запис, що я додав там запис про education, про мову освіту, що я, наприклад, вчився в універі. Я поміняв функціональність. І я не знаю, де є тест, який тестує цю функціональність. Я просто не знаю. Тому що в мене набір XML, де описано там ці всі кроки, але нічого не документовано, їх тисячі, я не знаю, де шукати. Відповідно, що я не буду, ну, тому я тести не підтримую, бо я не знаю, де його шукати. А писати з нуля теж впадло, і я не буду писати тести. Ну, таке ставалося, так? Також, чому не використовується локально? Тому що прогнати всі тести, ну так як ми не знаємо, який тест нам треба проганяти. Ми можемо прогнати, звичайно, всі тести локально. Але це забере 10 годин. Ви б проганяли тести локально, якби не рано тести? Пану ні. Ой, це не всі проблеми. Так, але чому не писали тести, це ми якраз трошки зачепили. Тобто, тому що ми не використовуємо для перевірки локально. Тести мають низький пріоритет. Ну, завжди нам що треба? Нам треба функціональність. Замовник нас не каже, напишіть мені тести. Йому не треба тести, йому треба функціональність. Тому, якщо часу немає, його завжди немає, то тести не пишуть. І ще одна соціальна проблема була, це те, що тести — це не є частина definition of done. То деякі команди домовляються, що я пишу цю функціональність, і я обов'язково пишу на неї тести.
які, наприклад, мають покривати там такі стандартні операції. Якщо у вас є це домовлено, це супер, тому що ви зразу кажете, ну, типу, коли вас питають, ну, що ти ще, ну, скільки тобі треба часу, чи що так багато, ти кажеш, ну, от, нас виділено, і ми записали, що ми будемо писати тести. У вас зарезервований на цей час по дефолту. Вас ніхто це не забере, хіба там дуже сильно горить. А якщо ви про це не домовилися, то раптом почати писати тести доволі тяжко. Немає на це часу, власне. Що ми, до речі, робили і думали, чому? От ми не знаємо, який тест сюз запустити, якщо я поміняв функціональність правосвіту, де я вчився. Що мені запустити, який тест? Назви були якісь, але дуже не чіткі. Що можна було зробити і що ми потім зробили? Це один документ, де ми писали, окей, ця функціональність перевіряється цим тестом. Такий якби мапінг. Типу, назва функціональності, назва тесту. Один документ, там було, може, там 40 чи 50 строчок, тобто ти самі подивитися для нашого одного модуля. І це вже стало набагато простіше, я вже знав, що міняти. Але раніше, а тому що ніхто за це не відповідає. Нікому це не треба. А хто б мав би відповідати? Хто би мав відповідати? Лід напрямку. У вас все одно є напрямок, і хтось за нього відповідає. Якщо не відповідає, ну, напевно, варто когось назначити. Сказати просто офіційно, типу, Вася, ти там самий шарящий, давай ти будеш питати за цей напрямок. Це рішає, до речі, дуже багато проблем, тому що якщо людина, вона стає власником того, вона розуміє, і вона старається жити для, тому що, ну, і самі неприємно з ним працювати, так? Вона для себе починає краще вистися. Тобто лід напрямку міг би це рішити. А в нас, до речі, була проблема, що у нас дуже така команда розпорошена. У нас двоє людей в Америці, двоє тут, і ми ще так трошечки під напрямки різні працюємо. І QA ще десь там в Індії. Це було досить тяжко це все організувати, тому що коли ти пояснюєш, наприклад, замовнику, що давайте ми таким, ну, я, до речі, оце він хотів написати. Там деякі речі він не хотів, але деколи тяжко пояснити замовнику, що давай ми таку штуку напишемо. А він скаже, добре, скільки на це треба часу? Ти кажеш, ну я не знаю, тому що там взагалі хаос. Він каже, ну добре, колись напишемо. Добре, що ще було? В чому ще були проблеми? Чому ми супортили тести? А їх тяжко було підтримувати. Чому їх було тяжко підтримувати? Тому що, ну, як я описував, тяжко зрозуміти, що проблема. Якщо у нас 20 тестів, то останній падає і не зрозуміло насправді, який з попередніх щось своє не зробив. Тобто ми не могли знайти причину. На це реально йшли години, щоб зрозуміти, що реально була проблема. Це було так, через ці три причини, що я описував. Ми настроїли тести, ми там щось ковбасили, в кінці тільки перевіряли. Не в межах одного тесту, це було 20 тестів, тільки в кінці останні 5 щось перевіряли. Це було гріма. Чому у нас так є? Тому що у нас погана структура тестів. А чому у нас погана структура тестів? Та тому що ніхто якби не домовлявся, а які в нас хороші практики мають бути. Знаєте, підніміть руки, хто ще не заснув? Хто ще не заснув? Так, ще не всі заснули. І, власне, в кінці кінців багато що доходило, що ми не пишемо треба юніт тести через те, що в нас інтеграційні тести писати легше, ніж юніт тести. А чому так? Тому що, ну, тяжко використовувати мопки іменно на нашому проєкті. У нас все дуже багато було зв'язано. Тобто я запускаю якийсь сервіс, він зв'язаний з 5 іншими. І мені треба було або писати мопки, це яка штука, яка симулює інші сервіси, так? А в нас, по-перше, і досвіду в тому не було. Тобто це використовувати все дуже тяжко. І в кінці кінців, до речі, пару штук дійшло до того, що в нас просто нема часу на то все. Але тепер, коли ми це розписали, я трошечки поміняю слайди. Це було то саме, просто я списував на декілька слайдів. Напевно, не дуже видно. А ці самі штуки, ну, тобто ми вже зрозуміли чому. До речі, отут зациклення, да? Це дуже класна штука. Вам треба в якийсь момент її розірвати в якомусь місці. Ви дивитесь, в якому місці найкраще. Ну, тому що це буде саме галіма, якщо у вас є зациклення. Система, яка сама себе підпитує. Так? У нас тести не підпитують, ну, у нас тести падають, тому що їх ніхто не підтримує, а їх ніхто не підтримує, тому що програмісти ними не користуються, а програмісти ними не користуються, тому що тести падають всі. Так? Так?
Взагалі, треба в якомусь місці розірвати. Що робити? Самі собі рішайте, де вам найпростіше це зробити. Ви якусь штуку маєте знищити. Наприклад, там, що багато тестів падає. Ви домовляєтесь, чувак, виділи нам 2 місяці, ми це пофіксуємо, проблема пропаде. Ну, це, до речі, хто має домовлятися, що робити, і як робити, як рішати ці проблеми. Я спробував написати на цій табличці. Оце якраз про того 4-го чувака, якого я не знайшов, але який мені досить сидить в голові. Він описував не тести, він описував, як він взагалі рішав свої проблеми на проєкті. Він каже, як він пробував впроваджувати якісь інновації, і не вийшло. І він почав аналізувати, чому. До речі, у вас пробували щось міняти на проєкті? І не вийшло. Бувало таке? Що з вами? Тобто пробували ввести скрам, наприклад, та щось таке і не вийшло. А чому? Тому що люди, ну, ми були схильні відторгати те, що нам, ну, пропонували best practices, деякі там підтвердження давали, то та штука запрацює. Але всі розуміли, що це буде краще, це буде, але... Ну, ми розуміли, але там і так звичні, в принципі. До речі, в мене теж була подібна проблема. Я колись порахував, що 25% наших багів не сталося би, якщо б ми написали юніт-тести для нашої функціональності. Ми б просто їх відловили ще до того, як вони сталися. І якби у нас була перспектива, ми всі зібралися, проаналізували наші помилки, і що ми домовились, тепер ми будемо писати нові тести. Ну, типу, ми їх писаємо, але так випадковим чином. Всі домовилися. Через 3 місяці знову ретроспективи, ми знову збираємося і кажемо, у нас знову та сама ситуація. Чому? Бо ми не пишемо юніт-тести. Давайте будемо писати юніт-тести. Так, давайте будемо писати. Потім думаєш, ну якби, не знаю, ну дорослі мужики, типу, 25-35 років. Ну якби всі розуміють, що їм то треба. Всі якби жаліються, ніхто не хоче фіксити баги, всі хочуть функціональність писати. То весело, правда? Ніхто не хоче тратити час на баги, вони їх дергають, вони їх відволікають. Всі розуміють, що треба писати тести, вони пишуть. І от тоді думали, чому. І, власне, оці всі проблеми от, можна було так проаналізувати. Але вони не рішаються. Тобто ми бачили проблему, да, ми не пишемо міні-тести. Але чому ми їх не пишемо? Тоді важливо розбити всі проблеми, як на мене, на 3 категорії. Перше – це технічні проблеми. Друге – це середовище. Середовище – це загальне, що, в чому ми працюємо. Це може бути ідеєшка, з якою ми працюємо, це може бути фреймворк, який в нас там наші тести ганяє, це може бути, там, наприклад, чи є в нас сервер, який, на якому ми можемо тести проганяти, тому подібне. І соціальні – це те, що ми рішаємо з іншими людьми. Те, що ми маємо домовитися з іншою, з командою, чи з менеджером, чи з клієнтом, з ким-небудь. І вийшло, ото все, що я там розписав, так багато лобуди. Насправді технічних проблем, а я ж технар, я програміст, так? Технічних проблем було 2 тільки. Тому у нас нічого, ну, я знайшов від маску, тому у нас нічого не вийшло. Тому що ми як технарі, ми від 2 проблем, насправді, картина сильно мінялася. Я зараз, коли прийдуся, просто хочу пояснити вам, навіщо ділити на ці 3 категорії. Тому що технічне, ну це ви просто кажете програмісту, тепер ми робимо так, типу, чи він сам до цього доходить, і вона зникає. Це найпростіше порішати. Є проблеми з середовищем. Це трошки складніше. Тобто, наприклад, в нас нема там сервера, де проганяються всі тести. Да? Ну окей, це значить, треба, напевно, одноразово виділити час, там, домовитися, що купіть нам сервер, чи ми поставимо на якийсь цей. Виділіть нам буквально там тиждень часу на одну людину. Він поставить сервер, він настроїть, щоб все ранили, щоб нам приходили листи, коли щось падає і так далі. Оце проблема середовища. Це одноразово треба щось класти. Може потім трошки підтримувати, але це. Це рішається теж програмістами. Треба просто дати їм чуть-чуть часу. Одноразово. Це не тяжко. І вони, до речі, дуже з охотою програмісти це пофіксують. І є соціальні. А соціальні, ну, я не вмію рішати. Але це, мені здається, те, що має рішати, наприклад, менеджер чи лід напрямку. Та, Андрій, ти. І, власне, вийшло, що якраз проблеми з середовищем соціальних найбільше, технічних найменше. Які ж у нас були технічні проблеми?
Окей, у нас нема досвіду в моках, тому ми не пишемо юніт-тести. І насправді у нас якось так, ну, нам, ми ліниві, нам легше писати інтеграційні тести, ніж юніт-тести з моками. Це дві технічні проблеми. Які проблеми були середовище? Ми не можемо виконувати тести прямо з IDE, з нашої там з Eclipse чи з IntelliJ IDE. А це проблема середовища. Тому що в них був свій фреймворк, який все запускав, і я не міг просто сказати, що от, ну, в Eclipse можна сказати, оце юніт-тест, клікнув, він програм записав тобі результат. 2 секунди ти маєш, ти знаєш, що там все працює чи не працює. А тут не получалося, не вийшло інтегрувати його в той фреймворк. Треба було якийсь плагін писати чи ще щось вигадувати. Ну, типу, нема такого. Нам треба придумати щось, або нам зробити, відмовитися від того фреймворку, який ми використовуємо для виконання тестів, або його інтегрувати якось з якоюсь ідешкою, щоб я не переключався, щоб ми то використовували. Це можна зробити одноразово, потратити буквально там пару тижнів. Оцю пам'ятну структуру тестів. Ми наповнюємо даними, ми потім декількома тестами щось сковбасимо, декількома тестами вже перевіряємо. Це нафіг поміняти. Ми маємо це все зробити в одному тесті. Якщо ми приготували дані, щось зробили і перевірили в одному тесті, щоб я зразу знав, де в мене проблема. Щоб я не тратив декілька годин на дебаг, а я за 5 хвилин знайшов, в чому проблема, і розібрався. Це можна зробити, опять же, треба переписати всі наші тести. Ну це можливо, це одноразова проблема, яка легко рішається програмістом. Треба тільки виділити час одноразово на то. У нас пішло 2 людини місяця, ми порішали там половину проблем, ті, що до нашого модулю відноситься. Середовище. Ми не знаємо, де, яка причина падання. Ну, це, чому тести падають? Ну, це тому, що у нас погана структура тестів. Нам не зрозуміло, який тест-сют виконувати для того, щоб перевірити свої зміни. Це опять же до структури тестів відноситься, або до цього мапінгу, ми теж потратили, ну якби поки фіксили, написали цей мапінг. Який функціонал, якими тестютом тестується. Багато тестів падає, теж. Раз сісти, написати. Дата сет XML, як пояснив, яка буде проблема, теж це можна переписати. Як? Звичайно, код запхати, наприклад. Ну, тобто, якщо ми працюємо з об'єктами, я не бачу змісту це запхати в XML. Тому що об'єкти в нас мінялися, і через це появилися куча проблем. Об'єкти не дуже важливі. Ми це не зробили. Ми не переконали клієнта це зробити. Він не погодився. В нього були свої причини, він казав, що у них QA теж пишуть тести, і QA не знають Java, зато вони можуть написати в XML, типу, продати параметри, щоб перевіряти якісь бізнес-логіку. Наприклад, що ми запхали, наприклад, що в мене дата закінчення універу є раніше, ніж дата вступу в універ. Так? І вони можуть такі XML-ки написати і перевірити. Я не дуже з ними згоден. Я насправді думаю, що програмісти могли б це написати. По-друге, ну хочуть QA написати, на сьогодні пишуть окремо. Ми їм не забороняємо. А ми свої тести напишемо Java. Ну, вони поки що на таке не погодилися. Ще є питання? Або власний досвід? А чому не повернувся ідея, щоб хай буде існуюча система, ну, ми її не чіпаємо, вона вже є, з нею вона ну, щось там робить, ми її просто підтримуємо, ну, нове не додаємо. Нюхаємо його нове додатку інженіри, а ми вже проходимо класичні тести, маємо увазі, з об'єктами в Java і так далі. Чому? Ну насправді в нас вже якби 600 мегабайтів сорсів і куча тестів до них, так? Добре. Якби відмовитися і сказати, а ми тут за ні, на екрани ми там навіть підтримуємо, просто ми додаємо мозок. Тобто вони існують, вони покриваються, що не знаю, а ми не продовжуємо йти на дерево. По-перше, багато роботи, великий скоп робіт. Це раз. По-друге, ну мені здається, ну я не зміг переконати клієнта, що їм це треба, що їм треба юніт-тести. Вони не розуміють нащо. У нас є регрешні тести, що щось поламається, ми це побачимо. Переконати цей менталітет. Тобто, розумієш, в чому проблема? У нас є команда, там куча людей в Індії, куча в Америці і пара програмістів в Україні. І тут приходить якийсь Юра і каже, а давайте ми це все перепишемо, будемо щастя. У нас все працює, тобі щось мішає. Не то, що працює, нам підходить, тобі щось мішає. Я не можу поміняти весь процес сам. Вони на то не погодяться. Ну, типу, хто я для них такий, знаєш, типу, прийшов, вони там працюють 12 років на проєкті, тут я прийшов, дядя там рік працює і кажу, давайте все поміняємо, і типу, втратимо на цей рік, так. Да? Ну. Комент, не знаю, те саме. Ну, ми подібно теж стикнулися. І що я прийшов? Я працюю з Юрою, так для всіх каже, я працюю з Юрою просто на інших напрямках. Один з напрямків починався теж, була така ситуація, ну, менше. Ми вирішили, що добре, індуси пишуть, теж ці індуси, свої регаші тести, ми їх підтримуємо, якщо ми щось ламаємо. То ми фіксуємо це розбирати, да, там важче не можна, а свої тести ми пишемо юніт-тести. Ми просто додали, знайшли до того. Ми писали новий функціонал.
і фіксує існуючі. І ми для існуючого теж додавали це. Навіть до того коду, який вони робили ченджі, міняли, потім дописували юнітести самі, які нам приходилось міняти. Їх краще. Ні, ну можливо, просто так, можливо, ми не знали взагалі. І зараз лише тут той ситуація, коли їх главний йду, скаже, слухай, ти мені там промок, розкажи, я поняв, що так класно, мені так подобається, у вас так класний кавич, ви так тестили, щось падає, я зразу знаю, де треба шукати. Ну, бачиш, я, наприклад, ще не зміг це переконати. Ну, якось, значить, буде тебе переконати. Це революційно, а еволюційно. Еволюційно. Ну, пішли, в них якось це почалося. То вони, напевно, бо я пробував переконати, що давайте ми так будемо робити, вони сказали, ні, я якби забив. А вони просто не старалися переконати, ми це зробили і потім, якби, ну, напевно, так треба, так, прикладом. Можливо, так краще поможе. Добре. А вам сподобалась презентація? Я просто хочу дати фідбек, типа, що саме вам сподобалося, що можна було поміняти, що зробити інакше. Ще питання по маппінгу фічерте. Тобто ви ці документи. Можна питання трошки пізніше? Ми ще йде не розходимося, просто питаю там фідбек. Тобто. Презентації може бути для кого? Бачите, були до студентів, але ви можете integration тест, regression тест і так далі, тобто навряд чи це знають, так? Тому може бути саме для кого цільова аудиторія. Просто виходячи доповіді, що це було написати. Таким чином у вас би було більш розуміюча аудиторія. Ні, ну якби я це десь навіть на сайті написав. Я розумію, якби я знав, що в мене прийде куча студентів, напевно, трошки інакше це сподобалося. Я б вас на цьому просто тут. Ага. Там, якщо клікнути деталі, то можна. Я думаю, ми скажемо організаторам, щоб вони прямо там писали, для кого це. От на тій сторіночці. У вас тести точно самі програмісти? На нашому теперішньому проєкті і програмісти, які я пишуть. Вдвоє. Там новий професіонал, а я напишу такі тести. Його поламати. Так, це можливо, це дуже важливо. Дуже добре, тобто я би розділяв це може тести. Просто я вважаю, що важливо, щоб програмісти писали тести, тому що він в контексті. Він це пише і він знає, як протестувати. Ні, я розумію, що там виходить вечірний ящик, коли тестер не знає, що всередині, але він знає, як його буде працювати. Так, я згоден, що він теж треба. Так. Ну, в мене не питання, саме доповнити. Справді дуже багато залежить від того, яка наскільки довга така. Тому що чим довго, яким не чути. Ну, і перша команда, це може бути виражена пока досвід команди. Бо знаю, що тим покращим, які люди будуть, то тим вони будуть інакше ставити до таких білків. Книжки читаються такі чи інші. Ви доходите на конференцію, забудьте не знаєте, це все така. А якщо людина не була на офіційних проєктах, де вона була, вона там побачити це була досить, вона ніби знає, але не може. Ну, так, але це і не бачить, я так. Тому, але насправді, для того, щоб людям то не сенсуєю, де нема чого не думати. То можна, наприклад, скористатися якоюсь візуалізацією. Тобто у нас є програма, так? Ну, це приклад, як, скажімо, ви виходили на реальну програму. Ось, а можна просто візуалізувати програму по-класу. Наприклад, ну, чому працює страна там взагалі АЧС, так? Тому що паралельно з він дає деякі тули для візуалізації прогресу. І за моменту, коли він дивиться на те, що там його промдаун чат вже все дуже гарний, що коли скакав, то так йде прекрасно, він бачить, що ну там ми туди скопимося, я хочу гроші за те, що
і отримує за те, як він приймав. От, і наприклад, я просто ну, приклад, що ми так само говоримо з такою проблемою, це мене так, і ми вирішили під іншу голосу. А давайте ми зараз окремо, дивіться, я не хочу вас підтримувати, вже час наш закінчився. Я прошу всім, кому цікаво питання, підійти до мене, ми поговоримо. Або хто хоче зробити такий самий аналіз, ми зараз прямо на дошці чи проект попробуємо розібрати. Мені буде цікаво. Ми всім цікаво. А чого Далінка не пішов його з той плеєр? Тут було посил, власне, в тому підході до фірми. Apple, вони як продають? Вони кажуть, ми пробуємо створити для вас найкращий досвід, найкращі враження. У нас, ну, у них все там, дизайн найкращий, програма найкраща, там, ну, Стів Джобс міг прийти, там, подивитися на код і сказати, типа, отстой, типа, перепиши, так? Да? І тому подібне. Вони це старалися зробити якомога краще. У них цей посил, ми стараємося зробити найкращий досвід для вас, найкраще, що ми можливо взагалі створити. А, і тому, наприклад, якщо ви хочете гарно відпочивати, при цьому слухати музику, ми зробили для вас такий плеєр. Класно, а? А хочете? А Далін, типу, як робить? Типу, у нас є класний плеєр. Там, коротше, стільки пам'яті, там поміститься там 300 пісень. От. Екраночки, кнопочки, типу, хочете? Тобто вони йдуть від зворотнього, типу, від що? В мене є плеєр. Типа, how, типу, ви можете там слухати, там нажимати кнопочки, типу, why, ну, тому щоб слухати музику. Людський мозок не так працює, бо він не каже, ну, то, що, не то, щоб людський мозок, а переконання йдуть краще від цього, від середини. Типу, why, how, what. Добре? Дякую за увагу.